ідея забрати гроші у військових придумав або провокатор, або точно російський пропагандист. Ми в парламенті на пропозицію Європейської солідарності зробили те, що від нас залежало. Виділили додаткову суму грошей – 511 мільярдів. Це астрономічна сума грошей для того, щоб повернути виплати військових, для того, щоб мати гроші на додаткові закупівлі озброєння. Сьогодні питання за тими, хто відмінив виплати військових, а це було зроблено руками Кабінету міністрів. І ми сьогодні повинні всі об'єднатися навколо того, щоб повернути грошові виплати військовим. Я переконаний, що це питання не політичне, це питання нашої безпеки, це питання нашої перемоги. І це питання має звучати у кожній раді ОТГ, в кожній обласній раді, в кожній районній раді, у Верховній Раді. І Європейська солідарність тут стоїть на стороні військових. Не тому, що це політика, а тому, що це фундамент нашої перемоги. Це підтримка тих, хто сьогодні захищає нас від орків.